завершився чемпіонат України з вітрильного спорту на кубок імені Петра Петровича Шмідта. Миколаївському яхт-клубі нагородили переможців. За ці дні, що тривали змагання, в акваторію Миколаївського яхт-клубу вийшло 111 суден різних класів. Їхні екіпажі зараз готуються до святкового шикування і трохи згадують, як пройшли ці напружені дні перегонів. Ми провели 9 гонок. Были разные ветра, слабые, средние. Даже некоторый день у нас, один день у нас был свежий ветер, и спортсмены показывали все свои способности в этот ветер. Представители были из Николаева, Одессы, Киевской области, города Киева, Днепропетровска. Нагадаємо, що змагались яхти від «Оптиміста» – це зовсім юні яхтсмени, до крейсерських – дорослі екіпажі. Миколаївський тренер Павло Калінчев представив найбільшу команду. Зі мною працюють ще 3 тренери, всі жінки, у них вже свої діти ганяються, тому в нас і велика команда в прямому і переносному сенсі. В общій складності у нас була 34 чоловіка команда. А от возраст? Возраст від 6 років і до 40. Серед учасників за віком є зовсім маленькі. Дивуєшся, як вони виходять на велику воду. Не бояться, ще й радять долучатись до них. В тому році ще ганялась в цій регаті. Мені більше було б складно, що був би вітер. А Сергій Коткачук став найменшим членом екіпажу крейсерської яхти, хоча тільки починає займатися вітрильним спортом. Йому 12 років. До речі, саме цей клас яхт можна назвати найпрестижнішим. У крейсерів завжди великий досвід у людей, яхтні капітани, так що там вітер був хороший, приходи теж неплохі. Гонка длилась десь більше часу. Всі нагороди знайшли переможців. Ними стали найсильніші, адже цей вид спорту вимагає не тільки фізичної підготовки, а й справжньої дружби і довіри один до одного. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.